У школі двоє чоловіків відлупцювали старшокласника. Знову стрільба у Чернівцях, поранили 22-річного хлопця. На Сторожинеччині жорстоко побили та пограбували пенсіонерку. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Усі кримінальні новини краю за минулий тиждень розкажу вам я, Мар'яна Орищук. Побиття у школі. У Вікнянському закладі загальної середньої освіти, що на Заставнівщині, на перерві двоє чоловіків відгамселили 11-класника. Розбороняли бійку школярі та вчителі. З травмами голови та забоєм грудної клітки хлопця шпиталізували. Пішов у школу, а потрапив на лікарняне ліжко. Ще вчора вранці Анатолій Скрипник сидів за партою в Вікнянському навчальному закладі разом з однокласниками. Та після третього уроку хлопець потрапив на ринг, який двоє чоловіків влаштували у коридорі школи. Ми були в класі і мені сказали, що мене хтось там покликав. Я підійшов, там був якийсь чоловік і... Сказав, що треба поговорити. Та розмова не склалася. Ось тут, прямо у фоє школи, двоє дорослих чоловіків напали на 11-класника. Вони кинули хлопця до бетону, почали бити ногами і руками. Розбороняли їх школярі та вчителі. Першими бійку побачили учні, які чергували того дня в навчальному закладі. Почули крики, вийшли. Тут били учні 11 класу. Один з батьків. Учень лежав на землі, його били кулаками. Він підняв його, цей другий чоловік, що прийшов з ним, тримав його, тому до угла приїжджав, почав бити. Перелякані діти покликали на допомогу вчителів. Я намагалася заспокоїти батька, намагалася його відтягнути, але мої сили були нерівні, на що він не реагував. Також учні старших класів 9-11 також старалися припинити сутичку. Він постійно погрожував дитині, на що дитина відповідала: «Я нічого не зробив такого вашій дитині». Він сказав: «Я тобі поламаю руки». Нападники не слухали ні педагогів, ні школярів і продовжували гамселити 17-річного хлопця, кажуть очевидці. Розборонили бійку однокласники Анатолія, яким також дісталося на горіхи. Я якби кинувся так між них, щоб розірвати хоча б руки, тому що він його душив. І тоді хотіли його відвести в учительську. І ми його штовхали, тому що ніяк не можна було його витягнути. І тоді він мене вдарив, отут на вході став. І вдарив, якби хотів мене зловити за горло, але вдарив як у кадик. З травмами голови та забоєм грудної клітки Анатолія Скрипника шпиталізували. Наразі хлопець лікується у неврологічному відділенні лікарні, що на Фастівській. Дитина поступила до нас скаргами на головний біль, нудоту, біль в місцях забою, запаморочення, така загальна мозкова симптоматика, неврологічна симптоматика. Стоїть питання про закриту черепно-мозкову травму. Від лікарняного ліжка Анатолія не відходить старша сестра Емілія. Жінка першою з родичів дізналася про побиття хлопця. Каже, у брата сильний стрес і він не розуміє, чому так сталося. У мого було колись дитяча травма, інсульт. Дитячий інсульт. І я була на сполох через те, що можуть бути якісь наслідки через це. І минулого року він теж отримав операцію. Стрес і оці гематоми, це є температура, в нього не спадає цілу ніч. Одразу після інциденту працівники школи викликали поліцію, написали заяву і повідомили батьків потерпілого. Ті шоковані. Кажуть, зроблять все, аби кривдники відповіли за скоєне перед законом. Він неадекватний. Він не міг вимовити нормальні слова. Він його носив нагло в Хорватію, в школу, так можна в садику це зробити, та будь-де. Хто і за що напав на 11-класника? Відповідь на це запитання ми шукали у Вікнянській школі, де й сталася бійка. Вчителі кажуть, одного з нападників знають. Це батько 4-класника Степан Бойко.
із пояснень, які понаписували і учні, і вчителі, які мали відношення до цього, вияснилося, що батько вже з самого ранку, з 8 години, чекав машиною біля школи дитину, яка побила нібито його дитину. Нині його сина Василя в школі не було. Сам чоловік слухавки не піднімав. Нам ж вдалося додзвонитися до його дружини. Та запевняє, в понеділок Анатолій Скрипник побив їхнього сина, і наступного дня батько пішов до школи, аби поговорити з 11-класником. Він спочатку вдарив його м'ячем, як виходив з спортзалу у обличчя. Потім він напереді був біля спортзалу. І він його взяв і з голови ударив мою дитину. Ну, скажіть, ви вважаєте, що це нормально так вирішувати проблеми побиттям? Я не вважаю, що це нормально вирішувати так проблеми, але мій чоловік не йшов цілеспрямовано його, чи ударити цього хлопця, він йшов поговорити. Та класний керівник 4-го А каже, про побиття Василя почула лише у вівторок, одразу після того, як його батько відгамселив 11-класника. Дитина мені не скаржилася за те, що його хтось бив. Ви розумієте, якщо б дитину побили, він би прийшов, він би плакав, він би жалівся. Тепер я чую, що його били об стіну головою. Це не може бути. Дитина була на уроці. Я давала відкритий урок. В понеділок давала відкритий урок. Були присутні вчителі, дитина, у нас є фотографії, дитина активно працювала. І поки 17-річний Анатолій лежить під крапельницями, у Заставнівському відділенні поліції слідчі розпочали одразу два кримінальні провадження. Слідство триває. Жорстоко побили та пограбували пенсіонерку на Сторожинеччині. Невідомі увірвалися в будинок 86-річної жінки, напали на неї та викрали 10 тисяч гривень, а потім зникли. З численними травмами голови жінку шпиталізували. Діана Бубряк розповість деталі. Це сталося 19 лютого у селі Нові Бросківці, що на Сторожинеччині. Побиту стареньку побачила сусідка. Вона й викликала швидку. З травмами голови постраждала перебуває у травматологічному відділенні Сторожинецької районної лікарні. Там струс головного мозку, множинні забої голови і тіла. Середньої важкості поки що стан залишається. Травми не загрожують життю, отримує повний курс лікування. Факт побиття пенсіонерки наразі розслідують правоохоронці. Наразі співробітники поліції відпрацьовують місце злочину та прилеглу територію, встановлюють і опитують можливих свідків і очевидців події. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 187 Кримінального кодексу України. А в Чернівцях стріляли. На вулиці Руській чоловік із пневматичного пістолета поранив 22-річного чернівчанина та втік з місця злочину. Гумові кулі застрягли у голові потерпілого, хлопця довелося оперувати. Подробиці далі в сюжеті. Увечері четверга, 20 лютого, чернівчанин Ерік повертався додому вулицею Руською. І коли до будинку залишалися лічені метри, на дорозі хлопця перестрів незнайомець. Вчора приблизно в 18:35 я повертався додому, і на мене напала людина. Висрали мені два рази в голову з пневматичної зброї. 22-річний хлопець пригадує, нападник витягнув пістолет із внутрішньої кишені куртки, але перед тим вимагав у нього повернути борг. Так, погрожував, вимагав повернути йому якісь гроші, нецензурно виражався. Свідками стрілянини стали жителі прилеглих будинків, вони і викликали швидку та поліцію. Поступив пацієнт з умовно вогнепальними пораненнями м'яких тканин голови, які на даний час готуються до оперативного лікування, тобто по ізъятію цих металевих і сторонніх тіл з м'яких тканин. Дві гумові кулі застрягли у потилиці Еріка. Так чернівчанин проходив майже добу. В першу чергу це можуть бути якісь гнійно-септичні ускладнення і так далі. Ну, я думаю, що для цього пацієнта це має закінчитись нормально. Тим часом поліціянти взялися шукати нападника, який одразу після стрілянини кинувся навтьоки. Оперативно встановлено місце перебування нападника. Прибувши до місця його проживання, зловмисника було затримано зі зброєю в руках, яку, ймовірно, останній попередньо застосував до потерпілого. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Вимагання». Нападнику загрожує від 5 до 10 років за ґратами.
Автобус, нашпигований цигарками, затримали буковинські правоохоронці. Водій транспортного засобу намагався перевезти у Румунію 1500 пачок сигарет. Сховав їх у колесах свого МАНа, сподівався, що прикордонники не будуть надто прискіпливими, адже пасажирами були каратисти. Товар і транспортний засіб правоохоронці вилучили на пункті пропуску Порубне. А спортсмени дочекалися іншого автобуса, ним же і виїхали у Румунію. Окрім того, цієї ночі у селищі Красноїльську, що на Сторожинеччині, охоронці рубежу затримали 146 ящиків цигарок. Одного контрабандиста вдалося зловити, інші ж втекли. Вартість покинутого товару коливається від 2 до 2,5 мільйонів гривень. На даний момент тривають заходи щодо встановлення причетних осіб до протиправної діяльності, а також перерахунок самих тютюнових виробів. Ідеальних злочинів не буває. Зловмисник на місці події завжди залишає сліди. І це важливі зачіпки для правоохоронців у розкритті справи. Про методи розслідування експертів-криміналістів дивіться у сюжеті. Зброя, вибухівка та сліди, які правоохоронці знаходять на місці злочину – все це досліджують у цій будівлі експерти-криміналісти. Ігор Балук на посаді директора Чернівецького НДКЦ з 2017 року. Чоловік розповідає, у науково-дослідному центрі працює 120 людей за 42 експертними спеціальностями. Зазвичай ми проводимо дослідження по кримінальних справах, тобто звертаються на слідчі, прокурори, судді. Також проводимо дослідження і заяви громадян. Зачіпки, які на місці злочину залишає лиходій, вивчають експерти-трасологи. Після того, як вилучаються сліди і затримується підозрювана особа, в неї вилучаються, наприклад, взуття, стам'язки, викрутки, все те, чим він міг собі допомогти проникти на місце злочину. У відділі також досліджують уламки транспортних засобів, які залишаються на місці аварії. Наприклад, було ДТП, одна машина уїхала з місця події, і, відповідно, щось там залишилося в результаті зіткнення. Ну, от наша задача – встановити, чи ті уламки, які були вилучені при огляді місця події, не є частинами тієї машини, яка зникла з місця пригоди. Відновлюють тут і табельний номер зброї. Злочинці його спеціально затирають, аби приховати походження знаряддя. Було направлено на дослідження нам корпус гранати F1 і також важіль зводу. При цьому було встановлено, що номерні позначення на важелі взводу і корпусі гранати були знищені шляхом зачистки механічним способом. Під час дослідження ми шляхом травлення використовували спеціальні там пристрої і встановили номерні позначення, які були до знищення їх на даних предметах. Звідки ця зброя у злочинців, встановлюють слідчі, які співпрацюють з експертами Чернівецького НДКЦ. Заправна станція у гаражі. У Чернівцях правоохоронці виявили незаконну АЗС. У двох колонках та одній 15-тонній цистерні знаходилося 3500 літрів дизельного пального. Заправник на момент перевірки ніяких дозвільних документів на такий вид діяльності надати не зміг. Тож поліцейські вилучили і пальне, і цистерни. Загальна вартість майна – 200 тисяч гривень. За цим фактом слідчі внесли відомості до ЄРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 204 Кримінального кодексу України. Судові баталії між 82-річною бабусею та водієм Олексія Каспрука тривають. Вже минуло 3 місяці відтоді, як пенсіонерку збили на пішохідному переході поблизу ратуші. Постраждала відстоює свої права у суді. Старенька вимагає, аби винного покарали. Нині ж відбулося 3-е засідання.
На цьому відео добре видно, як бабусю збиває автомобіль прямо на пішохідному переході. За кермом – особистий водій Чернівецького міського голови, а постраждала 82-річна Орися Штефаніца. Він виїхав з міської ради, і я почекала, щоб він поїхав, а він завернув на головну. Так було. А чого він взад? А я туди рушила, іду собі по цій дорожці. Нараз лиш каже бух, і я на землю до каміння. І мене хтось кіс хлопчик хапнув і підняв. Водій службової машини Каспрука в той день свою вину не визнав. Па не було. А що було? Жіночка йшла, підскользнулася, упала на лікоть і потекла кров. Пані Орися внаслідок аварії отримала перелом правої руки. Тоді лікування їй оплатила онука. Та старенька каже, дотепер оббиває кабінети лікарів, бо ж відновитися після перелому не може. Вони сказали мені, що запізно, що я неправильно гіпс носила, бо це лангет був, і мені знімали кожен день. І я калік. Я була у головного на Фастовській, у мене є там всі документи. Він сказав, що зробили знімки, що запізно ламати, складати. Я на це не піду. Бабуся хоче, аби водій відповів перед законом. Нині відбулось третє судове засідання. Ми попросили якомога швидше закрити підготовче провадження, дані справи, призначити справу до судового розгляду. Я вважаю, що немає з цим тягнути, затягувати цей процес, оскільки потерпіла баба Орися, вона дійсно постраждала в даній ситуації, і вона несе кожен день якісь там моральні збитки. Адвокат потерпілої каже, водій Каспрука своєї вини не визнає і в суді. Вони не визнають тих вимог, які ми заявили в цивільному позові, тобто відшкодування моральної шкоди. Вони фактично тим самим, заперечуючи наші позовні вимоги, не визнають і не усвідомлюють той кримінальний правопоступок, який вони вчинили. Вже під час наступного засідання справу розглядатимуть по суті. Цивільний позов Штефаниці до лікаря про відшкодування моральної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням, прийняти до розгляду даному кримінальному провадженню. Ухвала оскарження не підлягає. Наступне засідання заплановане на 11 березня. На цьому у мене все, а ми зустрінемося вже за тиждень у програмі «Місце злочину». Тож будьте законослухняними та бережіть себе. До зустрічі!